Олександр Монастирський, начальник регіонального офісу водних ресурсів у Полтавській області. Пане Олександре, скажіть, на якій металолокації і яка ефективність оцього берегоукріплення? Зараз ми на берегозахисному укріпленні. Ця дамба захищає одну з найбільш небезпечних ділянок в районі села Мозоліївка. Тобто тут на висаючій кручі, де оголились берега, там старе кладовище. Його посилено розмивають води Кременчуцького водосховища. Тобто цей проєкт реалізується з 2011 року. Було побудовано 200 метрів захисної дамби. У 2020 році продовжено будівництво, побудовано ще 300 метрів. Тобто це ми бачимо. Тобто там початок, там кінець будівництва. Взагалі по проєкту ще буде захищено 1,5 кілометра берега. Загальна протяжність проєкту 2 кілометри. Свою функцію, як ми бачимо, дамба повністю виконує. Берега не розмиваються, тому маємо надію, що в цьому році будівництво буде закінчене. І це буде добра реалізація даного заходу по берегу закріплення. Ця дамба, з якого вона матеріалу? Це дамба робиться шляхом кам'яної насипки, тобто тут каміння різних фракцій відповідно до проєкту. Тобто основний матеріал – це каміння. Я так розумію, таке каміння, як тут, планується цих матеріалів, що ми були попереду, щоб вода не виходила на дорогу, як варіант? На тій локації, що попереду, це другий об'єкт, там планується укріпити його камінням нефракційним, саме більшого розміру, яке можна туди, можливо, буде завести. Там планується без проєкту укріпити її, а це будівництво по проєкту.